Привет всім! І ні, це не ще один випуск «Будні Юрця». Це таке відео, щоб проінформувати вас, чому не виходять «Будні Юрця». «Будні Юрця» не виходять по одній причині. По причині тій, що я захворів. Да, реально я захворів. Я зараз от цілий цей тиждень просто лежу, лікуюся і так далі. І зараз поки що контенту немає. Ну, логічно, тому що я вдома лежу і отака от фігня. Я знімаю це відео для того, щоб проінформувати вас, щоб ви були в курсі, чому не виходять відоси, щоб ви не думали, що там я забив на канал, я там все, вже нема ні відосів, ні нічого. Все буде. Все є. «Будні Юрця» ще будуть виходити, будуть ще випуски. У мене є багато ідей на рахунок нових випусків, на рахунок там нових всяких штук. І зараз я ще думаю над одним таким проектом на Ютубі, щоб не тільки «Будні Юрця» були головною тематикою мого каналу. Я хочу придумати нову рубрику, можливо, новий якийсь проект, щоб він також час від часу щоб він час від часу також виходив на моєму каналі. Що ще хотів сказати, на моєму інстаграмі, ссылка буде тут, як завжди, і в описі, там я кинув 5 ссылок. Я зробив своє таке маленьке шоу, шоу, де я обсираю все і всіх. Ну, людей я там не обсираю, так що, щоб ви не подумали, що я там, вже такий поганий, що обсираю і людей, і все. Обсираю я там всякі різні життєві ситуації, щоб більше подивитися, побачити, то переходьте по ссылці, там, може, підписуйтесь, подивіться мої відоси. Поки я зараз вдома хворий, я отаку штуку в себе в інстаграмі знімаю. До речі, сьогодні новий відос вийде, так що можете перейти там подивитися. Над новим проектом, та що з тою курткою таке, над новим проектом я зараз ще думаю, все в роздумах, я думаю, що я придумаю щось таке нормальне. Якщо ви хочете, можете написати мені там в коменти, можливо, у вас є якісь ідеї на рахунок, може, якогось мого нового проекту. Так що дякую, що ви присвятили мені, скільки там вже, 4, я думаю, десь буде 2-3 хвилини цього відосу. Можливо, навіть і написали комент. Я постараюся чим пошвидше виздоровіти, чим пошвидше зазняти вам відосів, «Будні Юрця», випуски. А з вас підписка на канал, там лайки, коменти. Можете навіть в інстаграм перейти, теж там коменти, лайки. Так що, нахуй я так руками роблю, я не знаю. А, давайте напишіть мені просто в коменти, що там. Я хочу перевірити вашу активність. Просто щось напишіть в коменти, там я, або там, я живий, вся оця фігня. Просто подайте ознаки життя, якщо ви ще є на моєму каналі. Так що все, всім дякую, скоро нові відоси. Все, давайте.